З травня, коли ми знаємо, що наші військові, що був нанесений удар по місцю утримання наших військовополонених, і багато з них загинули. З того часу Червоний Хрест не відвідував місце утримання і не виконував свою місію. Червоний Хрест посилається на те, що російська сторона не надав. Дала доступ, вона не надала безпекові гарантії, але це ми це також розуміємо. Але зараз в цій ситуації, в ситуації збройної агресії Росії проти України, міжнародні організації мають робити більше. Вони мають переформатовуватись і не ховатись за протоколами, за бюрократією, за процесами, процедурами і так далі. Як ви знаєте, закінчилася сесія Пар'є в Страсбурзі, де було прийнято резолюцію про наступну резолюцію про подальшу ескалацію агресії Російською Федерацією. І там в цій резолюції ми зазначили, що ми наполягаємо, щоб міжнародні організації, щоб навіть представники країн-членів Ради Європи, вони мали мали можливість сприяти, долучатися до цих місій. Також під час сесії був сайт-івент, були запрошені представники звільнених з Азовсталі, і вони розказували, вони зустрічалися з політичними групами Ради Парламентської асамблеї Ради Європи і розказували, давали свідчення про те, що там відбувалося. Ми докладаємо всіх зусиль, парламент, Офіс Президента, але ми маємо також мати підтримку міжнародних організацій. Вони мають реформуватися, вони мають робити більше, ніж вони робили раніше.